Війна, а перед цим і епідемія ковіду внесли корективи у освітній процес. Повністю перепрофілювали роботу навчальних закладів у дистанційну форму. За цей час школярі та вчителі вже звикли до онлайн-уроків, але усі скучили за живим спілкуванням та звичним життям. Особливо діти переселенців. До прикладу, ось ці дівчата Анна з Харкова та Анжеліка з Чугуєва проживають у одній із шкіл Ужгорода. У нас просто в класрум приходит задание, и мы там занимаемся. То есть мы по зуму не видим друг друга, но так занимаемся. Я наразі перевелась до Ужгородської школи і вчуся тут. Ну, непогано виходить. Мене підключили до занять, я вчуся, ну, спілкуюсь з однокласниками. Все добре. Деякі заклади Закарпаття перейшли частково на очне навчання, ті, де не проживають переселенці. Але в Ужгороді школярі закінчать навчальний рік дистанційно. В багатьох школах відкриті пункти з їх прийому, внаслідок чого неможливий зараз очний процес навчання. Наші діти навчаються дистанційно, коли онлайн, коли у нас заняття проходять у вигляді самостійних робіт для дітей. Тобто ми організовуємо все відповідно до чинного законодавства. Ми навчаємо дітей вимушених переселенців, які прикріплені до нашої школи, для того, щоб ці діти також мали змогу закінчити цей навчальний рік. Складно. Тому що хочеться бачити і живі очі дітей, хочеться з ними спілкуватися. І діти також скучають за школою. Понад 700 учнів навчається в Ужгородській спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням англійської мови. За кордоном наразі понад сотні школярів та троє вчителів. Крім того, майже 40 переселенців долучені до освітнього процесу у цьому закладі. Кількох учнів прийшлося зарахувати через те, що у рідному місті у них вже немає ні школи, ні дому. Ми порахували робочі дні, які мають забезпечити повноцінний навчальний процес без пропусків і з врахуванням того, що в нас були подовжені канікули. Ми будемо вчитися до 15 червня. Останній тиждень буде тижнем консультативним і тижнем оглядових лекцій. Це для тих дітей, яким потрібна якась додаткова допомога, які щось пропустили. У нас же є діти, які зараз проживають за кордоном, і звідти виходять на уроки. Але буває і так, що дитина вже в іншій державі вчиться на денному стаціонарі, і тоді вона не може виходити на онлайн-уроки. І от з такими дітьми нам потрібно також додатково поспілкуватися, для того, щоб наздогнати матеріал. Майже 176 тисяч учнів навчаються у освітніх закладах Ужгорода. Зараховано до шкіл міста майже 800 дітей-переселенців, які завершать навчальний рік вже тут. Стаття 10 закону України про повну загальну середню освіту передбачає, що структуру навчального року, форми організації освітнього процесу визначає саме безпосередньо заклад освіти. Терміни завершення цьогоріч визначаються навчальним закладом з врахуванням вимог закону щодо виконання навчальних планів і програм, освітньої програми загалом. Тому цьогоріч у закладах освіти міста Ужгорода навчальний рік завершується в терміни від 14 до 17 червня. Від ДПА учні 4, 9 та 11 класів цьогоріч звільнені. Видача документів про здобуття загальної і середньої освіти буде здійснюватися відповідно до річного оцінювання, каже Вікторія Пуківська. ЗНО у традиційному форматі також не буде. Натомість випускники здаватимуть мультитест у організованих центрах тестування. Варто нагадати, реєстрація вже завершена.